Із четвертого засідання розпочалася реальна робота постійної поліцейської комісії при головному управлінні Національної поліції України у Волинській області. Раніше члени комісії двічі забороняли журналістам вести відеофіксацію засідання. Зараз питання голосування. Про заборону відеозйомки засідання. Чи дозволені, чи заборонені? Ми вже прийняли рішення, чи дозволено, чи не. Все ж після порозуміння із представниками ЗМІ вже на третьому засіданні виник конфлікт з однією із кандидаток у слідчі. Працівниця прес-служби обласного управління Ольга Якимлюк, яка прийшла на співбесіду, заявила, що не бажає, аби її знімали. Чисто з загальнолюдської сторони мені взагалі не комфортно, коли в принципі багато людей, але в принципі я б не хотіла, щоб мене знімали. Втім, журналісти відмовилися зупинити відеозйомку, посилаючись на суспільну важливість висвітлення даних співбесід та законність дій. Стосовно питань і використання техніки журналістами під час роботи атестаційних комісій або інших відкритих заходах, які поліцейські проводять, хочу зазначити наступне. Право журналіста використовувати техніку гарантовано в статті 25 Закону України про інформацію, і там чітко зазначено, що це безпосередній інструмент журналіста і право використовувати будь-яку техніку. Відповідно, всі ті люди, які говорять, що не можна використовувати техніку журналістам, мають послатись на конкретну статтю конкретного закону, яке б таке обмеження передбачало. У всіх інших випадках журналіст абсолютно спокійно може продовжувати знімати. Всі кандидати мають бути готові до того, що їх будуть знімати. Отже, лише на четвертому засіданні комісія розпочала реальну роботу – проведення співбесід із кандидатами на посади дільничних інспекторів та слідчих області. Лише 18 кандидатів на ці посади дійшли до розгляду комісією. З них лише 12 були затверджені. Працювала слідчим розслідування злочинів у сфері господарської діяльності. Позицивільно-правовим договором. Зараз вона чомусь у 7.11.15 прийшла спеціаліст сектору комунікацій. Нема преси. Не знаю, що це вона робить і чому прийшла туди. Преса. Чому? Слідчого перейшла, не знаю. Ну, ФІЗО вона здала, єдина з дівчат взагалі. Батьки прийомні, я так розумію, по фамілії інша, являються прокурорами, а теж з Нововолинська. Це являється чи не являється поганим, але так. Вартість ділянки досить суттєва, там 750 тисяч гривень, якось там, то ці кошти, які джерела. У мене тато підприємець. Мене вказано. За кошти батьків? Так, да, так. Да. Це безпосередньо за кошти тата. Просто на вас оформлюється? Да. Ну, я взагалі юридичну освіту маю. Я хотіла працювати в слідстві, я готувалася ще з школи, я цього хотіла, я вчилася. Ну, посада добра. Як кажуть, кожен має виконувати певну роботу, і на свою роботу є певна людина. Але, тим не менш, є нагода, можна спробувати, і я б хотіла працювати надалі в слідстві. Він працював в міліції, звільнився у 2012 році. Є така інформація, що на вас був складений адміністративне покарання, таке судом накладено за те, що у вас були звинувачені в хабарі, там, і штраф був 1700 гривень. Чи це правда? Ми так, не можемо це, скажімо так, зараз швидко така ситуація була, така ситуація була у 2012 році. Коли я мав намір звільнятися, я спочатку просив начальника, щоб мене перевели на роботу легшу, пов'язану, в дільничі. Але мене так не переводили до місяців три. Я сказав, що я буду звільнятися. Потім виникла така ситуація, що мій товариш, з яким я певний час товаришував, і після свого одруження я йому позичив кошти. Так? Він мені частину коштів не віддав, я його просив віддати кошти, тому що вони мені були сильно необхідні. Він звернувся з заявою, що я в нього ці кошти вимагаю. Він працював в ДАІ, вам, пан Лос, але, чесно говоря, по ньому дуже хороші відзиви людей з мене. Якщо ви знаєте, що він професіонал своєї справи, чому ви не захотіли патрульну поліцію тікати? Не хотілося. Я ж не. Я зрозумів. Ще не було, як то сказати. Мотивація. Мотивація, яка у вас найбільша? Служити державі. Боротися зі злочинністю. Я люблю цю справу. Ну, ми от розуміємо, ви підполковник, приїхали з Одеси, атестацію не проходили, і від це. У мене до вас питання. Просте, а ви можете дати нам слово офіцера, що ви хоча б рік працюєте в Луцьку? Однозначно. Я тут живу вже більше, ніж півроку.
І якщо ви дадите мені можливість, я буду здесь приносити далі відсі службу. Я працюю виконуючим обов'язки начальника інспекції особового складу. Я працював від інспектора карного розшуку, був інспектором, старшим інспектором карного розшуку, був начальником розшуку, був начальником кримінальної міліції, був начальником підрозділу. І Одеса трохи, не трохи, а гораздо тяжеліша кримінальна ситуація, чим зараз навіть тут. Тому я думаю, що мій досвід десь надводиться. З Одеси у мене трошки розійшлися дороги, може бути так. Чому патрульну поліцію не захотіли? Чи може ви просто були відбити? Ми ще навчався на денній формі студентом, щоб тільки оце весною закінчив університет. Ваша мотивація? Гідна заробітна платня, кар'єрний ріст. Хочеться якісь корективи свої, внесок внести в зміни, на краще. Ви займаєтесь спортом? Так. У вас досить пристойні бали по фізичній підготовці? Я багаторазовий чемпіон України з армспорту. Представляв армресінг. Представляв збірну України на міжнародні змагання. Кандидат в майстри спорту. Теж працював в органах, звільнився 2.11.12 будівничим. Суддя Івасюта, мама. На даний час я працюю в охоронній компанії «Центуріон безпеки». Скажімо так, мама у вас суддєю працює, я спрашиваю, почитав, так? І чому все-таки поліція? Можливо, все-таки, і чому ви все-таки бачите зарплату? Могли б ви роботу знайти хорошу. Я думаю, що ви там непогано в лісовій охороні отримуєте зарплату. Получаємо, як кажуть, все життя не будеш в охороні, і на пенсію, без пенсії теж не хочеться йти. Хочеться якийсь кар'єрний ріст, хочеться якийсь внесок зробити хорошим. Власного майна немає. Я раніше, як був набір на патрульну поліцію, також пробував, але не пройшов перший же відбір. Я на першому відборі вилетів. Це було перше за що? Перше тестування, бо я думав раніше піти в дитячу кімнату міліції працювати. Тож хотів зразу, через те так обрав. Якби педагогічно просто освіта вже рахується і там можна було працювати. Проходив практику кримінально-виконавчої інспекції тут же в Луцьку 2 рази. В таборі, і в школі я як просто соціальний педагог, як психолог, якби працював просто з дітьми. Також в мене була одна практика, я в себе в районі, в Лукачинському районі, в Лукачах, проходив теж з Лукач, так. Через те й подавав, заяву самозаповнював теж на Лукачі, бо я зараз тут працюю, але хотілося повернутися додому. Як я вчився, то кримінальне право мені давалося в університеті і подобалось. І того я вирішую, що краще бути, напевно, слідчим. Була причина, чому я не пішов в поліцію, це на той час це міліція. Тоді ще була міліція. Тому що я, коли закінчив військову кафедру, це був той рік, коли я випускався із академії і військова кафедра. Мою справу, повністю нашого факультету, там хто навчався, справи десь військові загубились, вони їх прислали через 1.5 роки. Коли я сюди попросився, мені сказали, все, до побачення, нема місця. Наскільки я знаю, патрульну поліцію пробували? Так, пробував, не пройшов співбесіду. Я запалився, тобто бачу зміни, якісь відбуваються. А які зміни відбуваються? Взагалі, що в поліції люди почали більше довіряти цьому органу. Взагалі 3 роки я вже ніде не працюю, в мене батьки підприємці, я їм допомагаю. І мені хочеться якось допомагати людям, робити, відчувати себе корисним. Я взагалі в Рожище подав і в Рожище хочу працювати дальніше. Бо я маю намір туди переїхати. Я не маю, скажімо так, опиту роботи в юридичній сфері. Тому я думаю, що варто починати краще з дільничного, ніж зі слідчого. Бо все ж таки туди краще вже йти люди, які попрацювали трошки в органах. Чому на слідчого? Таких основних там, чого ти не так, а не слідчий.
Немає взагалі. Я би навіть пішов би в патрульну поліцію, якби була б, наприклад. А подавали на патрульну поліцію, коли проходив НАБУ? У 2015 році, коли в Луцьку був відбір, так. Подавав. Чого не пройшли? Не здав ВЛК. Мене батько служив в поліції. Міліції. Ну, колись міліція, зараз поліція. Мотивація в мене дуже велика. Ну, хочу... Страну міняти? Це також. Хочу служити в поліції. На благо українського народу. От. Робити добрі справи. Да-да, що для вас важливіше? Людяність чи законність? Це треба подумати. Працював в карному розшуку і працював в ДАІ. Я працював, закінчив Львівський інститут внутрішніх справ. Чи були випадки, що одна склали адміністративний протокол, а потім пройшло десь там день думаєш, та не треба було на того дядька складати, коли відпустити. Ну ми всі люди. Ну, чи не люди? Ні, то можливо було таке. Що є дядько там стареньким москвичом? Ні, та старших людей, як правило, на старших людей, ну, критично можна сказати, що протоколи не стидали. Це їм не треба віддати свою честь і повагу, тому що люди пропрацювали все життя в нелегкій, нелегко нікому ніде не було. І ще на нього там. Я розумію, молоді там любили там десь і випити, і поїздити. На них, да, їх присадити. А старші люди, вони старалися завжди дотримуватися порядку і правил дорожнього руху. Загалом поліцейській комісії необхідно затвердити на роботу 44 дільничних інспектори та 16 слідчих у різні райони області.